з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Агресор гатить по будинках, школах, дитсадках. Зеленодольська громада – одна з найбільш постраждалих на Дніпропетровщині. У війну подорослішали. Шестирічна флейтистка Соломія, яка збирає гроші для ЗСУ, згуртувалася з іншими дітьми-музикантами. Наразі вуличні музики збирають кошти на авто для тероборони. Попри війну працюють. У Кам'янському продовжують приводити до ладу місто. Ремонтують дороги, метуть вулиці та розбивають квітники. І про це та інше більш детально. Обстріли практично щодня, тож знайти непошкоджену ворожими снарядами будівлю в Зеленодольській громаді важко. А вулиці та подвір'я місцевих побиті величезними вирвами. Агресор гатить з градів, іскандерів та ствольної артилерії. Цілить по житлових будинках, школах, дитсадках, дачних ділянках та спортмайданчиках. Зараз громада – одна з найбільш постраждалих на Дніпропетровщині. Дісталося їй і сьогодні вночі. Рашисти знов вдарили по парковій зоні Зеленодольська. Місцевість обстежують фахівці, аби забезпечити людей від вибухонебезпечних подарунків рашистів. Понівечені будинки, потрощені шибки. У Зеленодольську такі будівлі практично на кожному кроці. Позиції окупантів в 10 кілометрах від громади, тож гупає тут кожні 5-10 хвилин. Окупанти обстрілюють місцевих з Херсонщини, де тривають активні бойові дії. Прицільно б'ють по житлу. Сьогодні страшно було, било, кажеться, по криші. І скло повилітало, і все не так, як треба. Розумієте, і голова тіліпається, руки тіліпаються, не знаєш, куди себе діти. Лякається кожного обстрілу і пані Маргарита. Зізнається, боїться сидіти у квартирі, тож сидить на лавці біля під'їзду. Жінка переїхала до Зеленодольська з Великої Костромки. Каже, там орки знищили її будинок. Довго бахкали, довго. Я на полу лежала, то не постраждала, тільки вікна посипались. Попросила, щоб до мене подруга приїхала, пожила зі мною. Просто в мене такий страх. Не можу я в квартирі бути. Днем я тут сиджу, десь ходжу, а ночі я боюся. Ворог гатить не лише по житлу. Під ворожим вогнем і цивільна інфраструктура. Дитсадки, школи. Днями ворог поцілив по міському стадіону. На футбольному полі та бігових доріжках – воронка від снарядів. Пошкоджені трибуни та будівля спорткомплексу. До війни там тренувалися понад 200 дітлахів. Вони займалися 5 видами спорту. Нині зали порожні, бо перебувати там небезпечно. У великому залі у нас стекла підтвердження, десь 6 окон. Ми на лодочній. Зараз там теж були обстріли, але ми лодки сюди привезли, дві лодки, ми підстрахувалися. Постійно дістається і дачним ділянкам жителів Зеленодольська. Більшість будинків вщент зруйновані рашистськими снарядами. Лінії електропередач обірвані, посеред городів – вирви. Таких обстрілів було 8 по території Зеленодольської громади. Це з чого? Ну, це «Іскандер». Приблизно метрів 5 глибина. І діаметр, не знаю, метрів 15, мабуть, 20. Порпатися на дачних ділянках місцевим заборонено через постійну загрозу чергового обстрілу. Проте дачники, сподіваючись на заступництво Всевишнього, час від часу приїздять і перевіряють свої обійстя. У нас після взриву домик знаходиться за 30 метрів, а двір вибила і согнула замок. Тобто, вона зараз відкрита. Світу нема, щоб заварити. Ну, їздимо тільки, контролюємо. А поки людей на дачах немає, територію вподобали тваринки-переселенці. Вони втекли з окупованої Херсонщини. Продовжують шукати шляхів, аби дістатися Зеленодольської громади і мешканці окупованих сіл Херсонщини. Людей розселяють, надають медичну та психологічну допомогу. Деяка пауза була, декілька днів було затишшя, було зменшена кількість обстрілів, але наразі сьогодні вранку знову обстрілялись. В інших районах наразі спокійно, всі комунальні заклади працюють, лікарні працюють, і магазини продуктові всі забезпечені. Тобто ситуація на сьогодні, можна сказати, стабільна. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». А сьогодні по обіді ворог знов обстріляв прикордоння Зеленодольська. Із системи залпового вогню «Ураган» поцілили по полю із пшеницею. Сталася пожежа на майже 5 гектарах. Вогонь вдалося приборкати. На щастя, ніхто не постраждав, повідомили у Криворізькій районній військовій адміністрації.
Навчання в умовах війни. Освітній омбудсмен Сергій Горбачов розповів, якими мають бути укриття у школах, аби у вересні учні сіли за парти. Перш за все, підвали або бомбосховища мають бути спроможними забезпечити безперервне перебування людей впродовж не менше 48 годин. Також обов'язкова умова – наявність двох виходів. Окрім цього, варто подумати про сидіння, ємність для води та продуктів, аптечку, засоби зв'язку та освітлення. Відповідність приміщень мінімальним безпековим вимогам визначатиме спеціальна комісія, яка й видаватиме дозвіл на його використання. Зокрема, і дозвіл на початок очного навчання. Окупанти спалюють українські поля пшениці, руйнують елеватори, крадуть і вивозять українське зерно. Загарбники нічим не гребують. Від злочинів армії країни-агресорки страждає не лише Україна. Через це світові загрожує продовольча криза, зазначив у прес-центрі відкритого директор Інституту зернових культур Академії наук України Владислав Черчель. Наразі 22% українських сільгоспугідь під окупацією. Аграрний експорт заблокований. У зоні бойових дій згоріли 350 тисяч гектарів полів. Ще майже 1,5 мільйона гектарів ланів постраждали. Рашисти вкрали збіжжя на 600 мільйонів доларів. Крім того, Україна через російську агресію втратила на експорті аграрної продукції 11 мільярдів доларів. Експерт каже, якщо зернові перемовини у Стамбулі матимуть ефект, зокрема, вдасться зняти російську загрозу судноплавству в Чорному морі. Це зніме напругу навколо світової продовольчої кризи. Україна дуже багато зерна саме експортувала у такі бідні країни. Дуже багато було різних спірних питань відносно того, наскільки там Україна може допомогти світу в продовольчій безпеці. Ну, я хочу сказати, що враховуючи те, що, ну, може, Україна там і не виробляє таку велику кількість, але вона входить в п'ятірку експортерів. Це як і по пшениці, кукурудзі, а щодо олії, так взагалі, вона тримає лідерські позиції. Десь приблизно Україна, вона кормить у світі 400 мільйонів людей. Чималий внесок у продовольчу безпеку України і світу роблять і аграрії Дніпропетровщини. Наш край має багаті чорноземи. Робочащі фермери вирощують здебільшого зернові та овочі. Цьогоріч, незважаючи на війну, не залишили жодного вільного клаптика землі. Засадили всі угіддя. На сьогодні вже зібрали чверть зернових. На території 400 гектарів окупанти знищили врожай. Та аграрії збіжжя не полишають. Продовжують жнивувати навіть під обстрілами. Ракетні удари по полях додають роботи надзвичайникам. Вони щодня знешкоджують ворожі боєприпаси в місцях обстрілів і не лише на полях. Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну піротехніки ДСНС здійснили більше 200 виїздів і знешкоджили 3910 одиниць боєприпасів. Більшість боєприпасів – це Криворізький район, там знешкодили 2351 вибухонебезпечний предмет. В Синельниковському районі – 1378 одиниць. 200 мільярдів гривень – це сума збитків довкілля України внаслідок російської агресії. Про це повідомляють у профільному міністерстві. Ця цифра не остаточна. Окупанти знищують об'єкти критичної інфраструктури, б'ють ракетами по промислових підприємствах, де працюють з хімікатами, обстрілюють нафтобази. За словами очільника Міндовкілля Руслана Стрільця, відомство готове допомогти тим, хто хоче інвестувати у відновлення України. І вже зараз готують документи, роблять різні проєкти та отримують відповідні дозволи, щоб після завершення війни почати працювати над реалізацією будівельних проєктів. Що робити і куди звертатися, якщо рідні зникли безвісти або потрапили в полон? Кожна третя родина в Україні звертається до профільних служб і шукає своїх близьких. Як іде шукати родичів, про алгоритм дій у студії відкритого розповіла керівниця громадського об'єднання «Всеукраїнський громадський рух об'єднання матерів та родичів учасників АТО «Берегиня» Алла Макух. Треба звернутися з заявою в поліцію про зникнення людини, отримати номер ДБР, про відкриття справи та здати тест ДНК. Навіть якщо ви чітко розумієте, що він в полоні, все одно тест ДНК треба здавати. Якщо людина військова, то треба звернутися до місцевих військкоматів і подати заяву про зникнення військовослужбовця. Заяву треба подавати в двох примірниках. На другому примірнику ви повинні отримати номер і підпис особи, яка його у вас прийняла.
І четвертий крок – найголовніше – звертатися на гарячу лінію Національного інформаційного бюро за номером 1648, а також в інші структури. Отримати більш детальну інформацію можна і за номером керівниці громадської організації Али Макух. Її номер на екранах. Пан флейта, бандура та сопілка. Шестирічна дніпрянка Соломія Реут, яка з квітня збирає гроші на потреби ЗСУ, згуртувалася з іншими дітьми-музикантами. Тепер вуличні музики збирають кошти на авто для тероборони. Перший концерт відбувся просто небо на Європейській площі. Побувала на ньому і знімальна група відкритого. Народні інструменти та українські мотиви. Концерт дітлахів «Просто неба». На нього можна було завітати в середмісті Дніпра. Угорнута в синьо-жовтий стяг Соломія ще у квітні збирала кошти на бронік для супергероїв. Нині об'єднала навколо себе маленьких однодумців. Тепер виступають разом. Їм насправді разом набагато веселіше, набагато цікавіше. Вони тільки зустрілися, у них з першої секунди одразу дружба. І їм дійсно разом весело і цікаво, і вони одне для одного підтримка, вони на одній хвилі, як музичні волонтери. Тож тепер ми виступаємо разом. За бандурою 12-річний Тимофій. Грає на ній вже 5 років. Виходити на вулицю з музичним інструментом хлопчик почав ще наприкінці травня. Тоді надихнувся маленькою флейтисткою. Спочатку було страшно, але мама допомогла, вона казала, все буде добре, вона поборола мій страх публіки, і я вирішив ходити грати на ЗСУ. Він стіснявся, говорив, що у мене некрасиво виходить. Я говорю, синок, ну, ти це вмієш. І він вийшов, ну, йому так понравилось, що його стали підтримувати, підходили навіть от ребята, тероборона, ЗСУ ребята, і його якось це так вдохновило. Однокласники його стали підтримувати. На панфлейті 10-річна Анастасія. Сьогодні на площі заради однієї мети. Щоб допомагати ЗСУ та іншим героям нашої країни. Новоствореним дитячим гуртом керує Марія. Вона викладачка в Соломії. Сьогодні пильнує, аби ансамбль грав за правилами. Ініціативу маленької учениці підтримує. Я теж і в парку виступала. І це, знаєте, ну, добре так для артистизму. Дитина якби, ну, починає не соромитися сцени, ну, і взагалі людей. Так що це дуже хороша практика. Гурт народників не залишає байдужими дніпрян та гостей міста. Люди зупиняються, діляться грошима та навіть підспівують. Натрапили на музикантів і Катерина з Владиславом. Почувши рідні мотиви, не змогли пройти повз. Дуже приємно, що у нас на головній площі міста грає жива музика. Это всегда похвально и очень приятно наблюдать. Приятно, что на украинском. Украинская музыка, да. Украинский композитор. З квітня Соломійка на вуличних концертах зібрала майже 135 тисяч гривень. Каже, ці кошти пішли на броніки, ліки, дрон та навіть тепловізор. Нині збирають на автомобіль для територіальної оборони. Це реально дуже корисна і правильна справа. От, тому автівка – це мобільність нашого війська, це реально дуже потрібно. На першому концерті гурту вдалося назбирати понад 2,5 тисяч гривень. Їх вже передали волонтерці Анастасії Тепляковій. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Відкрити підприємство в один клік та отримати грант на розвиток власної справи допоможе українцям державна програма «Є-робота». Для цього потрібно надати бізнес-план та заповнити заявку на порталі «Дія». Напрямок може бути різним – від будівництва теплиці для вирощування овочів до осучаснення ферми з виробництва молочної продукції. Але є умова – створення мінімум 25 робочих місць. Рішення про надання коштів – компетенція Міністерства економіки. Якщо ваш проєкт схвалять, гроші надійдуть на окремий рахунок в Ощадбанку. Завдяки програмі «Є-робота» українці можуть отримати до 8 мільйонів гривень, а гроші витратити на обладнання або будь-які інші устаткування, пов'язані з проєктом.
200 пацієнтів на день приймає нова амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги у Дніпрі. Її відкрили місяць тому. Приміщення капітально реконструювали, замінили систему опалення та водопостачання. Гроші на ремонтні роботи, а це 7,5 мільйонів гривень, виділив Світовий банк. Оновлений заклад має все необхідне для надання мешканцям меддопомоги. Облаштовані кабінети різних фахівців, лабораторія та палати денного стаціонару. У нас входна зона для немобільних, і ми отримали сертифікат відповідний. Шрифти Брайля ви можете замітити при вході, возле кабінетів, в коридорах. І, в принципі, і особливість ще, крім сімейних врачів, ще раз говорю, у нас койки дневного стаціонару, де ми можемо больних лічити, і плюс то, що ще у нас тут ресурсні спеціалісти. Мені сподобалось те, що я тут живу неподалеку, і загалом ходити на прийом, робити якісь маніпуляції, ну, мені дуже комфортно, мені подобається спілкування, тут дуже чуйний колектив, дуже добрі люди. Попри війну працюють. У Кам'янському продовжують приводити до ладу місто. Комунальники докладають максимум зусиль, аби місцеві та переселенці відчували затишок і комфорт, кажуть в департаменті житлово-комунального господарства. Фахівці оперативно реагують на звернення містян та усувають комунальні проблеми. Так у різних мікрорайонах міста ремонтують дороги. Тривають роботи із санітарного утримання території. Працюють двірники-дорожники. Ремонтують і дитячі майданчики. Особливу увагу приділяють і квітникам. В місті продовжуються роботи з благоустрою. Ми намагаємось зробити наше місто більш комфортним для мешканців, більш зручним. От наразі тривають роботи з відсипки вулиці Айвазовського відвальним шлаком. Люди звертались до міської влади з приводу ремонту цієї дороги. Ми відреагували. Наразі тривають ремонтні роботи. Ландшафтному заказнику Протасів-Яр бути. За це рішення проголосували 85 депутатів Київради. Статус заказника захищатиме цей зелений куточок столиці від забудови. Про це Київська міська держадміністрація повідомила на своєму офіційному телеграм-каналі. Боротьба за збереження Протасового Яру була справою життя активіста Романа Ратушного, який 9 червня загинув у боях під Ізюмом. Він був розвідником 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та лідером громадської організації «Захистимо Протасів Яр». Створення заказника – це вшанування пам'яті героя України і свідчення того, що боротьба Романа та його прибічників не була марною. Тепер цей затишний куточок Києва радуватиме не одне покоління киян та гостей міста. Бодай на мить відволікли від війни. У Дніпрі переселенцям з гарячих точок показали музей зоології. Це вже третя туристична зупинка для гостей Дніпра. До цього ознайомили з тваринним світом в одному з парків відпочинку. Після показали розмаїття ботанічного саду. Тепер екскурсія до експонатів історичної давнини. Як це було? Дивіться далі. Музей зоології при Дніпровському національному університеті зустрічає гостей. Шимпанзе, сови, вовки, рисі та ще майже 2000 експонатів. На тваринний світ прийшли подивитись переселенці з гарячих точок. Особливо розбігаються очі в малечі. Кіти! Для переселенців це вже не перша екскурсія. До цього їм вже показали ботанічний сад ДНУ, а ще познайомили з пухнастими мешканцями в одному з парків міста. Перша наша екскурсія була на яхт-клуб «Січ». Там дітки змогли, погратися з живими звірми, вони змогли погуляти. Це була дуже весела екскурсія, це було на початку війни, і люди ще дуже переживали, і треба була якась моральна розрядка. Ми її зробили. У зоологічній колекції є експонати, яким більш ніж століття, а деяким видам немає аналогів в Україні. Ворог хоче вбити не лише нас зараз, він хоче зруйнувати, спотворити наше середовище для майбутніх поколінь. Тому департамент екологічної політики і Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара вважає, що це вкрай актуальна проблема, на вирішення якої так також будуть спрямовані наші зусилля у межах співпраці за даним меморандумом. Все буде Україна. У
музеї кажуть, екскурсія – це спроба хоча б на мить відволікти переселенців від жахіть війни. Побачити унікальну колекцію запрошують і гості міста, і дніпрян. Наразі Дніпропетровщина прийняла вже понад 300 тисяч переселенців. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Прокричати на весь світ про власний біль та донести правду до кожного. У Дніпрі дівчина написала пісню про війну в Україні. Окрім того, зняла вже і кліп. У ньому вона в особливому образі – сорочці, якій понад півстоліття. Чи все вийшло, як планувалося, і коли прем'єра, наші журналісти поспілкувалися із співачкою під час репетиції. У Марії зараз репетиція нової авторської пісні. У ній дівчина вирішила розповісти про важкі моменти для країни під час війни за допомогою важкої музики. Написала текст, каже дніпрянка, ще до війни. Тоді саме тільки почали з'являтися новини, що Росія стягує війська до наших кордонів. Аби висловити все, що вона про це думає, вистачило години. Марія каже, слова полилися якось самі. Досить вже нас чіпати, бо буде дуже боляче всім вам, то що у нас є плани на майбутнє і вони будуть, а не знаю, що буде з вами далі. А далі все якось пішло само собою. Для кліпу вигадали образи. Один сучасний у червоній сукні, інший у сорочці. Вона ж для Марії особлива, бо це подарунок, якому вже понад півстоліття. Мені що тут подобається, що тут ще є цей етнічний код, не дивлячись на те, що на Радянщині знищували майже все, що можна було порівняти з українством. Образи в українському стилі, каже співачка, довелось ще трохи доповнити. Але особливо не витрачались. Ми витратилися тільки на цю корону, на білу тканину, яка була на моїй голові. Все. Та образи – це лише частина справи. Окрім того, треба було й зняти сам кліп. А це вже, каже оператор, завдання із зірочкою. Так як Маша у нас була одна в кадрі, тому треба було акцентувати конкретно на ній камеру. От і приходилось чуть ли не самому з камерою приходити. От здесь треба дерево обняти отак, от, там треба отак. От. Результат роботи дніпровського гурту уже у відкритому доступі. Прем'єра кліпу сьогодні. Для того, щоб послухати пісню, достатньо знайти сторінку «In Space With You» на YouTube. Culture, history, people. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 200 українських студентів вирушили до польського міста Лоць на європейські університетські ігри. Там вони змагатимуться у 16 видах спорту. Серед них бадмінтон, баскетбол, водне поло, шахи та дзюдо. Перемогу вони виборюватимуть з-поміж 5 тисяч учасників з 400 університетів 40 країн світу. Про це розповів міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Європейські університетські ігри триватимуть до 31 липня. Ви вирушаєте на ці змагання у тяжкий для країни час. І я впевнений, що наше спортивне студентство буде гідно представлено на європейських іграх та покаже високі результати. Бажаю вам спортивних успіхів! І це була остання інформація на цю годину. Бережіть себе, віримо, переможемо. Слава Україні!